Від початку тижня кременчуцькі дорожники розпочали роботи з укладання асфальту на вулиці Володимира Великого. Наразі на цьому об'єкті дорожнього господарства зосереджена максимальна кількість спецтехніки комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління». Сьогодні проводиться поточний ремонт вулиці Володимира Великого. В планах сьогодні її закінчити, і ми переходимо на вулицю Інтернаціоналістів. Згодом залучена до ремонту дорожня техніка частково перейде на територію двору. Спочатку підготовчі до асфальтування роботи виконуватимуться на внутрішньоквартальному проїзді з боку вулиці Володимира Великого. Потім бригади підприємства готуватимуть до укладання нового асфальтобетонного покриття іншу частину дворової території, яка ззовні обмежена провулком Тетіським. Нагадаємо, що від початку сезону дорожніх робіт КПШРБУ проводить потужні ремонти на центральних автомагістралях Кременчука, дорогах другорядного значення та внутрішньоквартальних проїздах. Дорожніми ремонтами охоплені всі мікрорайони міста. До них залучена вся наявна спецтехніка та максимальна кількість бригад дорожників. Сергій Лашко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.